Доброго дня, шановні здобувачі. Я вітаю вас. У нас лекція з геоморфології. До цього моменту ми вивчали з вами взагалі особливості формування форм рельєфу планетарного характеру на Землі в цілому. Потім зосереджили свою увагу на ділянках земної поверхні, які займають приблизно 30%. Це материки. Ну і сьогодні така дискримінаційна тема пов'язана з океанами. Чому дискримінаційна? Тому що 70% земної поверхні вкрита водою. Частково ми вже про це розмовляли, коли вивчали активні перехідні зони та підводні континентальні окраїки. Але все ж таки концептуально це складові частини океану, тому розглядаючи океан як крупну планетарну форму рельєфу, сьогодні ми лише одне заняття присвячимо цій темі. Хоча, як ви пам'ятаєте, безпосередньо материкам ми присвятили і гірські системи одні, і гірські системи інші, і рівнинні форми рельєфу, а лише потім активні перехідні зони – одна лекція. Тобто, на жаль, на океан набагато менше часу. Ну, така ситуація, насамперед, це пов'язано з тим, що людина не проживає на поверхні океану, вона проживає на поверхні суходолу і знає про суходол набагато більше. Сьогоднішня тема, я попереджаю, вона буде трошки довгою, тому що в мене були сумніви проводити два заняття або одне, я вирішив проводити одне заняття, тому що з наступної лекції ми будемо проводити з вами вивчення екзогенних форм рельєфу, вони дуже різноманітні і дуже цікаві. І так, починаємо. Починаємо ми з вами з певної такої асоціації. Можливо, у кожного з вас є певна асоціація стосовно того, що собою представляє океанічне дно. І так, перед вашими очима є карта, фізична карта світу. На фізичній карті світу наочно можна побачити, що домінують ділянки голубого кольору, блакитного кольору – це ділянки океану. Вони мають різний відтінок, про що наводить нас на думку, що існують в їх межах достатньо різноманітні форми рельєфу, як позитивного, так і негативного характеру. Ми сьогодні познайомимося з усіма і позитивними, і негативними. Хочу сказати такий один момент, що я вирішив, що саме в цій темі я буду розглядати також таку специфічну форму рельєфу або систему форм рельєфу, як середино-океанічні хребти, які знаходяться в межах усіх абсолютно океанів Землі, і їх сміло можна віднести до планетарних форм рельєфу, і вони поширені і в Північному Льодовитому, і в Атлантичному, і в Індійському, і в Тихому, і вони відрізняються від інших ділянок океанічного дна, насамперед, типом земної кори. Нагадую, що в межах середини океанічних хребтів тип земної кори рифтогенний, тобто він одношаровий. Але за браком часу будемо розглядати все разом. Перед вашими очима фізична карта. Середню частину Атлантичного океану займає середину океанічні хребти. З обох боків більш темним кольором позначені певні океанічні котловини, які узагальнено можна назвати ложе океану. Це, як ми бачимо, на захід від середини океанічного хребта і на схід від середини океанічного хребта. Що стосується Індійського океану, тут система середини океанічних хребтів, вона є зміщеною в західному напрямку, тобто вона не розташована чітко посередині, трошки є зміщення, як ми бачимо. Вона розгалуджена у вигляді такого пропелеру, да? І ложе океану має отакий антарктичний сектор, да, озонський сектор там, і африканський сектор. Про це ми також будемо говорити. І Тихий океан, ми бачимо, він є найбільшим. В його межах виділяється потужна форма рельєфу, це підняття східно-тихоокеанське, ну і південно-тихоокеанське підняття. Це дуже специфічне утворення, трошки пізніше, і воно не розташоване посередині, а розташоване, бачимо, з акцентом на східну частину, трошки зміщене. За таких умов ми говоримо про те, що в межах Тихого океану ложе займають величезні площі, але вони акцентовані саме на західну частину океану. І так, асоціації, які особисто в мене виникають, коли я чую слово «серединно-океанічні хребти та підняття». Ну, насамперед, асоціація в тому, що посередині океану, вибачте, це стереотипне мислення, але таке воно присутнє, посередині океану знаходиться гірська система. До речі, трошки пізніше я вас познайомлю з тим, хто відкрив ці гірські системи, але раніше про це навіть не здогадувалось до середини 19 століття.
Далі, серединна система серединно-кінічних хребтів, вона характеризується рифтовими долинами. Оце ілюстрація внизу розташована, це рифтова долина, яка представляє собою систему щілин. І через ці щілини проникає до дна океану мантійна речовина, яка кристалізується і формує абсолютно нову земну кору. Ну і дуже цікавий акцент – це акцент як геологічний, так біологічний, так і екологічний. Це, до речі, хтось з вас знає, що це праворуч на знімку? Що це за ілюстрація? Як це називається? Підводні вулкани? Ні, це не підводні вулкани. Що це може бути? Ладно, це, вибачте, будь ласка, можливо, по-українськи я неправильно скажу, це чорні палільщики. Ну, я знаю, це чорні курільщики. Це зони потужного рифтогенезу на океанічному дні, які акцентовані, приурочені до серединного океанічних хребтів. З чим пов'язане їх виникнення? Коли відбувається вторгнення мантійної речовини в межах земної кори навіть на океанічному дні, то відбувається дегазація. Дегазація означає, що мантійна речовина втрачає таку складову, як гази. Відповідні гази мають дуже високу температуру, вони виділяються і, скажімо так, активно взаємодіють. Окрім того, окрім газів, при дегазації виділяється і певна кількість водних води. Напевно, на гідрології вам розповідали, що є таке поняття про ювеніальні водні маси, які саме виділяються з речовини мантійної. Тобто ми знаємо, що ми вивчали геологію, і в складі певних мінералів є в структурній річці є вода. Да? Так от, завдяки відповідним процесам ця вода може звільнюватися і переходити у вільний стан. В сукупності ми маємо таку дуже складну речовину, це насичений розчин, який водний розчин, який насичений за величезною кількістю різних фракцій, розчинених, дрібних, насичених газами, які б'ють у вигляді таких підводних утворень з районів середини океанічних хребтів. Яке геологічне значення? Геологічне значення, що це зони найважливішого рудогенезу. Тобто в майбутньому, коли, якщо земля збереже своє, люди її нічого поганого не зроблять, то це можуть бути дуже важливими родовищами корисних копалин, саме металічні. Тут відбувається рудогенез. Яке біологічне значення? Вважається, що один із поштовхів до розвитку життя на Землі були саме ці процеси. І зараз на океанічному дні, на значній глибині, в районах проявлення цих процесів, живуть особливі живі організми, які харчуються, живляться, існують не завдяки енергії сонця, а завдяки енергії хімічних процесів. Це дуже специфічно. Ну і екологічне значення, зрозуміло, що відповідні форми можуть прийти на зміну іншим формам, які органічним, які живуть на планеті Земля в аеробних умовах і живляться завдяки енергії, а вони, ну, скажімо так, живуть зовсім інших умовах. От така асоціація в мене із серединно-океанічними хребтами. Ви, напевно, скучили за відповідною картою. Це, вибачте, так невдало жартую. Морфоструктури Землі. І якщо ми розглядали материки, і на материках я вам показував різні рівнинні форми рельєфу, да, рівнини звичайні, рівнинні підвищені, давні гори, молоді гори. Давайте зараз поглянемо на океанічне дно. Океанічне дно представлено різними відтінками блакитного кольору, іноді є коричневі ділянки, це підводні підняття, от, наприклад, як це, Бермудське плато і так далі. Але на певних частинах є фіолетовий колір, який ускладнений певними рисками червоного кольору. От саме це і представляє собою систему серединно-океанічних хребтів та підняттів. Хочу сказати сразу, що генетично ці утворення однакові, але з точки зору морфології серединно-океанічні хребті та серединно-океанічні підняття, вони розрізняються істотно, ну про це трошечки пізніше. Трошки історії. Напевно, ви чули коли-небудь про експедицію на Челленджері, яка відбувалася у 19 столітті. Так от, завдяки саме цим експедиціям під керівництвом відповідних поважних людей і Морі, і Томпсона, вперше була висунута пропозиція або така здогадка, що на дні океану не все так просто. До цієї експедиції вважали, що
найглибші ділянки океану знаходяться посередині, і океан по мірі віддалення від берегів стає все глибшим, глибшим, глибшим. А потім, коли ми перетинаємо його, він мілкіше, мілкіше, мілкіше. Ця експедиція довела, що на дні Атлантичного океану знаходяться певні гірські утворення, і тому рельєф океанічного дна не може бути просто плоским. Тобто він набагато складніший. Ситуація, скажімо так, розвивалася поступово, але лише після середини ХХ століття, завдяки роботам в певних університетів Сполучених Штатів Америки під керівництвом насамперед Мері Трап Тарп і Брюса Хізена, була висунута ідея про існування планетарної системи середини океанічного хребта. Акцент планетарної системи зводиться до того, що в усіх океанах, які існують на Землі, існують відповідні структури, в межах яких формується нова земна кора. Відповідне відкриття було зроблено завдяки палеомагнітному методу аналізу та інших також методів. І саме відповідне відкриття дозволяє говорити про те, що на дні океанів знаходяться гірські системи незвичні, вони їх формування не є результатом стиснення, є їх причина формування, є результат розтягнення. Це специфіка. І так, що саме представляє собою середині океанічні хребти та відняття? Я вам навожу на відповідному слайді два визначення. Одне визначення з класичного словника з геотектоніці. Перше – це Бурукаєв. Тобто середина океанічних хребтів та підняття – це найбільші позитивні форми рельєфу океанічного дна, які характеризуються високою сейсмічною та вулканічною активністю. Друге визначення, воно взято мною із словника геоморфологічного або фізико-географічного Щукіна, де середину океанічних хребтів та підняття представляють собою провідні елементи рельєфу та геологічної структури дна Світового океану. Виділяється у вигляді планетарної системи, пов'язаних між собою гірських систем в межах дна всіх океанів. Загальна довжина понад 60 тисяч кілометрів при відносній висоті 2-3 тисячі метрів і при ширині 250-450 кілометрів, іноді до тисячі. Характерною особливістю є рифтова долина, в межах якої формується нова земна кора, притаманна висока сейсмічна, тектонічна та вулканічна активність. І так, надзвичайно специфічні утворення, завдяки яким на земній поверхні з'являються, точніше, не завдяки, а в межах яких на земній поверхні з'являються нові ділянки океанічного дна, які в майбутньому можуть стати ділянками материків і так далі, і так далі, і так далі. В морфологічному відношенні середини океанічних хребтів та підняття відповідно представляють собою найбільш крупні позитивні форми рельєфу. Ну, в їх межах, і ми побачимо це трохи пізніше, є дійсно і зниження, і сама рифтова долина представляє собою негативну форму рельєфу. Але в загальному плані це дуже потужне таке підняття на дні океану. Ну і самі бачите, які морфометричні параметри існують. 60 тисяч довжина – це дуже велике, це більше, ніж екватор. І так, генези середини океанічних хребтів. Опять трошечки тектоніки, але без цього нікуди не дітися. Перед вашими очима слайд, який ілюструє, як саме формується система серединного океанічних хребтів. Ми бачимо, висхідний конвекційний потік формується підкоровий очаг, з якого просувається до земної поверхні за щілинами мантійна речовина, до рифтової зони. Вона, проникаючи в рифтові зони, утворює таке підводні виверження, що призводить до кристалізації мантійної речовини і утворення нової земної кори. І так, перша причина утворення середини океанічних хребтів – це процес спрейдингу, який я вам тільки що описав. Друга причина – це горизонтальний рух літосферних плит. Це означає, що для того, щоб сформувалася середина океанічних хребтів, необхідно, щоб після утворення нової земної кори знову з'явилася щілина. Цю щілину знову проникла мантійна речовина, знову відбулася кристалізація, і раніше утворені ділянки розсунулися в протилежні боки. Це друга причина. Третя причина – це ізостазія. Ізостазія або стан гравітаційної рівноваги, який є характерним для земної кори і верхньої частини мантії. За умов його порушення відбуваються певні вертикальні рухи, тобто негативні, позитивні. На ілюстрації, яка наведена нижче, це, скажімо так, різні види ізостазії, да, по Ері і по Прату, але, скажімо так, принцип такий, що ми бачимо, що ні один з цих малюнків не ототожнює ту ситуацію, яка справді є в межах земної кори. Чому?
насамперед ділянки океанічного дна, вони різні за потужністю. А ми бачимо, що вони дійсно різні усі. А по-друге, вони різні за щільністю. Але от в цій ділянці вони, скажімо так, однакові за щільністю. В зв'язку з тим, що вони різні за потужністю, різні за щільністю, вони дійсно по-різному погружені в астеносферу. Але, скажімо так, ми бачимо, що от на праворуч, на відповідному малюнку ізостазі є приклад того, що вони знаходяться на одному рівні. Це не є неправильно. Тому правильне явлення у ізостазі – це поєднання двох цих малюнків, на яких нижня ділянки океанічного, нижні ділянки земної кори занурені на різну глибину, але при цьому вони характеризуються різною щільністю. За відповідних умов спредінгу, наявності горизонтальних рухів та ізостазі на океанічному дні проявляються вертикальні рухи, які призводять до розчленування земної кори і появи надзвичайно незвичних гірських систем, які відомі під назвою океанічні, серединно-океанічні хребти та підняття. Морфологічна будова. Ілюстрація, яку ви бачите, вона вказує на специфіку серединно-океанічних хребтів. Тобто, найголовніше, на що зверніть, будь ласка, увагу, в центральній частині знаходиться западина. Це ознака серединно-океанічного хребта. Відповідно, западина називається рифтова долина. Тут навіть позначені вулкани. Ну, насправді, вони можуть мати такий характер, можуть мати площинний характер, щілинний характер, це не важно. З обох боків відповідного зниження знаходяться ділянки, як ми бачимо, за брилами. Брилові такі ділянки, вони за відповідними брилами відчули здіймання. Найголовніша причина – це от саме ця просто ізостазія. Що безпосередньо виділяється в межах серединно-океанічних рифтів? А. Рифтова зона. Зона, де відбувається постійне розколення і утворення нової земної кори. Коли я говорю, що постійне розколення, це не означає, що кожної секунди. Я вважаю, що цей процес є перманентним, але не настільки активним. Ну і дійсно максимальна швидкість спредінгу, якщо ви пам'ятаєте, 15-16 сантиметрів на рік у східно-тихоокеанському піднятті, це свідчення того, що це не кожен день відбувається, але достатньо активно. Далі. Зона гребню Б – це зона підвищена частина серединно-океанічного хребта. Вона є результатом саме проявлення при розходженні ізостазі. Флангова зона – це зона, коли частина хребта, яка раніше була вище, починає занурюватись. Тобто в процесі формування серединно-океанічного хребта відбуваються такі стадії. Спочатку формування нової земної кори, потім відповідний блок починає розходитись в протилежні боки. Він починає поступово здійматися на значну висоту, ми маємо з собою, формує зону гребню. А потім, коли він віддаляється від цієї зони, внаслідок нових порцій земної, формуючої земної кори, він починає знижуватись. Тобто, от така закономірність. Тому я вам неодноразово показував, і сьогодні ще раз буду акцентувати увагу, що дно океанів не є рівним. Якщо воно вирівняно, то воно вирівняно за рахунок екзогенних процесів, тому що така блоковість вона зберігається. Ну і далі, після флангової зони, буква Г – це зона абісальної рівнини. Це те, що ми називаємо ложе океану або океанічні котловини. На відміну від середини океанічних хребтів, ложе океану характеризується чітко вираженим осадовим шаром. Тобто оцей такий болотного кольору в крапочку шар – це осадовий шар. Ну а далі це все інші складові, там осадові породи, ви можете це роздивитися самостійно. До речі, відповідна презентація на сайті КСУ онлайн присутня. Далі. Характерною ознакою будь-якого середини океанічного хребта є не лише рифтова долина, яка поширюється паралельно взагалі осі хребта, є так звані трансформені розломи. Те, що я вам зараз показую, дуже цікаві утворення, і якщо ви будете дивитися будь-яку тектонічну карту, то ви побачите на місці середини океанічного хребта кілька блоків, систему великою кількістю блоків, які з'їхали в різні сторони і так далі. Так от, межа між цими блоками – це саме відповідні розломи. Це трансформені розломи, які представляють собою розривні порушення, за якими відбувається от такі от зміщення сегментів середини океанічних хребтів. Ну, до речі, це модель, ми бачимо, да, ось спредінгу. Середина кінічного хребта, і от розлом, да, це малюнок верхній, ліворуч, да, ось спредінга і розлом, це трансформерний розлом. Також модель, і набагато збільшена, в якій ми бачимо
Це прилеглі ділянки серединного океанічного хребта, да, а посередині вже от долина трансформованого розлому. Ну і праворуч – це одна з найбільш глибоких частин Атлантичного океану, яка називається Жело Проманш. Вона не є тренчем, тому що в межах цього желобу не відбувається процес занурення океанічної кори під будь-яку іншу. Тут відбувається зміщення, але він настільки глибокий розривне порушення, що його називають желоб. Сама по собі планетарна система, як ми бачимо, чітко виділена на відповідному слайді. Виділяється вона у вигляді таких от, ну, кольорової відмивки. Темно-коричневий кольор – це означає, що найбільш підвищені ділянки. І от я провожу зараз Атлантичний океан. Далі ця система заходить серединно-океанічний, в Індійський океан, потім в Тихий океан. На що я хочу акцентувати увагу саме тут? Якщо в системі серединно-океанічних рифів та піднятів Атлантичного океану і на межі з північним льодовитом знаходиться Ісландія, тобто Ісландія – це острів, який знаходиться на двох літосферних видах. Саме посередині Ісландії приходить ця система. Це перший такий цікавий момент. Другий момент. В Індійському океані система серединно-океанічних хребтів поєднується з системою, яка недавно дала про себе знати іще раз. Це система розломів, система, яка, за якою відбуваються дуже потужні сейсмічні виверження. Це система Східноафриканського рифту. Тобто серединно-океанічні хребти і рифт східноафриканський – це поєднані тектонічні утворення. А рифт далі проходить і доходить до Туреччини, і я навіть вважаю, що там є такий розлом, який перетинає Чорне море, і навіть ця система генетично пов'язана з Одеським розломом, який проходить через територію нашої країни. Подібна специфіка також характерна для відповідного району, який називається Каліфорнійська затока, де процеси спрегінгу, розходження також проявляються. І тому відповідна зона рифтогенезу в межах Каліфорнійської затоки є складовою частиною планетарної системи спрегінгу. Які найбільші хребти ви повинні знати перед вами, ви можете побачити, я спеціально для вас їх намалював на тематичній карті. Найбільший хребет серединно-океанічний в межах північно-лідового океану називається хребет Гаккеля. Там ще є Кніповіч, Чамон, але найбільший Гаккель. Далі, на південь від Ісландії хребет Рейк'янес. В межах більшої частини Атлантичного океану виділяються два хребта – північно-атлантичний і південно-атлантичний. Далі, на межі, скажімо так, між двома океанами виділяється Африкано-Антарктичний, який переходить у південно-західно-індійський хребет. В центральній частині розташований центральний індійський хребет, потім на північний захід іде Аравійсько-Індійський хребет, і саме він з'єднується з системою системою східноафриканського рифту. Від центрального індійського хребта є підняття, яке називається південно-східне підняття. Про підняття ми трошечки пізніше проговоримо, ми бачимо, що воно відрізняється значно більшою площею і насамперед найменшим розчленуванням. Завдяки цьому підняттю така от планетарна система з'єднується з Тихим океаном, відповідне підняття південно-східно-індійського переходить у південно-тихоокеанський хребет. А вже потім відповідний південно-тихоокеанський хребет переходить у східно-тихоокеанське підняття, яке спрямовується саме в бік Каліфорнійської затоки. В Світовому океані існує певна система, хребти, які мають подібні тектонічні особливості, то в їх межах відбувається спрегінг, але цей спрегінг не є дуже активним, але вони присутні. Насамперед, це хребет Хуана де Фука, який знаходиться от біля цієї частини Північної Америки, а також в центральній частині Філіппінської хребти, ви пам'ятаєте, знаходиться також подібний задуговий спрегінг. Так, це найбільші хребти. Що собою в морфологічному відношенні представляють система серединно-океанічних хребтів та підняттів? Ну, насамперед, звертаю вашу увагу на карту, яка показує розташування відповідних профілів. Ми бачимо, що це у нас хребет Рейк'янес під номером 1. Тобто ми бачимо от його профіль. Далі, номер 2 – це північно-атлантичний хребет, його північна частина. Гляньте, будь ласка, його профіль. Ми бачимо, що такої чітко вираженої системи рифтової западини, як от
на узагальнішому профілі, дуже важко знайти, але вона там присутня. Далі, от також третій профіль, знову це північно-атлантичний. На межі північно-атлантичного хребту і південно-атлантичного хребту, от профіль номер 4. Ну і таким чином ми можемо розглянути розташування кожного профілю і звернути увагу на те, що у нас існують достатньо компактні підводні гірські системи, наприклад, як 2, 3, да, 4, достатньо компактні. А існують, наприклад, от відповідні дуже широкі підводні утворення, які віднести до гірських систем неможливо. Саме тому ті утворення, які от є більш компактними, мають незначну ширину, їх прийнято називати серединно-океанічні хребти. Ті, які значно ширше, вони називаються підняттями. Від чого залежить відповідна ситуація? На відповідній ілюстрації можна побачити насамперед швидкості руху спринтера. Вони тут позначені в міліметрах, і ми бачимо максимально це 15 сантиметрів, да, 150 міліметрів. Повністю швидкість спринтера. І ми бачимо, що в Північному Лідовитому океані швидкості незначні. Далі тут іде у нас трошечки збільшення в Атлантичному океані, швидкості спредінгу збільшуються в напрямку Індійського океану, і максимальні швидкості спредінгу характерні для районів Тихого океану. Можна визначити зв'язок, що от такі значні площі Тихого океану саме пов'язані з величезною швидкістю спредінгу, яка відбувається на океанічному дні. Зрозуміло, ширина кожного океану зумовлена саме відповідними показниками. Дуже цікаве графічне співвідношення різних швидкостей. Як саме різні швидкості характеризуються вздовж загальної довжини всієї планетарної системи. І ми бачимо, що максимальні швидкості спредінгу від 20 до 40 міліметрів характеризуються от 33% зустрічаємості в межах усіх серединно-океанічних хребтів. Ну, а як ми бачимо, максимальні швидкості розширення набагато менші. Тобто, що ми можемо зробити, які висновки? Те, що проявляється в східній частині Тихого океану, воно є, скоріше, виключенням або певною специфікою тектонічної ситуації Землі. Чому? Тому що на більшій частині океанічного дна відповідні швидкості не мають відповідного розмаху, набагато менше. Так, далі, ну, я вже вам це показував, але зараз акцентую увагу на те, що де знаходяться найбільші швидкості. Найбільші швидкості знаходяться в межах східного тихоокеанського підняття, там 15-16 см, і в межах південно-індійського підняття, південно-східно-індійського підняття. Це також швидкості понад 10 см на рік. Саме тому вони мають отакий от дуже розширений характер і представляють собою відмінні форми рельєфу у порівнянні, наприклад, з звуженими хребтами аравійсько-індійським та іншим. Тобто така специфіка. Що стосується профілю? Справа в тому, що, от, як я вам сказав, всередині 20-го століття система серединно-океанічних хребтів, коли була відкрита, її почали дуже ретельно вивчати, і оказується, що за певних умов профілі окремих серединно-океанічних хребтів можуть суттєво розрізнятися. Суттєво. В даному випадку ми бачимо середино-атлантичний хребет на широті Азорських островів. Ми бачимо, що в його межах от така грабеноподібна структура, яка ускладена в зоні рифтогенезу підвищеним. Да? І східно-тихоокеанське підняття набагато менш розчленоване, да, воно розчленоване, є певні блоки, але підвищені. Така специфіка. Від чого це залежить? Зараз я наводжу вам публікацію, вона достатньо нова. Це залежність форм рельєфу, залежність морфологічного вигляду серединного океанічного хребта від швидкості спредінгу. Ми можемо побачити, якщо в нас швидкість спредінгу надзвичайно висока, 8 см на рік, то, ну, fast, це ж, да, то ми маємо підвищене і достатньо таке активну вулканічну діяльність і немає розгалудження на окремі блоки. Якщо ця швидкість пересічна від 2 до 8 см на рік, то це призводить до істотного розтягнення і, скажімо так, з'являються вторинні розломи і провалюється система. Якщо швидкість дуже невисока,
то пануючі значення мають відповідні вторинні розломи, і ми бачимо, що, скажімо так, незважаючи на те, що хребет є зоною розтягнення, і тут порушується ізостазія, його центральна частина починає активно занурюватись. От така є специфіка. Ну і от доказом це, скажімо так, от певні профілі серединно-океанічних хребтів, які присутні на от земної поверхні. Ексіс – це ось спреїнгу. Тобто ми бачимо, що на певних ділянках ось спреїнгу може проходити по зниженню. Десь по рівній поверхні, а десь по підвищенню поверхні. Ну і на підставі відповідних матеріалів, які ви побачили, можна провести таке узагальнююче. Характер – те, що існують певні океанічні хребти, серединоокеанічні, да, у вигляді такого чітко вираженого утворення. А існують океанічні підняття у вигляді такого підвалу, який не дуже чітко виражений, але з дуже, скажімо так, поглибленою середньою частиною. Ну, наприклад, Північний Льодовитий океан на північ від Шпіцбергену, і ми бачимо, тут знаходиться хребет Кніповича, і в межах хребета Кніповича надзвичайно низькі швидкості спредінгу, і заказ супутниковим знімком ми можемо побачити, що дійсно це гірська система, але є центральна частина, дуже-дуже знижена. Ну, саме такий профіль. Далі, наприклад, середні швидкості – це район північної частини північно-атлантичного серединно-океанічного хребта. Здесь середні швидкості спредінгу, і ми бачимо, що тут как бы виділяється така от система підводних утворень з великою кількістю розломів, але вони не дуже глибокі, і центральна ось не дуже сильно занурена у порівнянні з північно-льодовитим океаном. Ну і, наприклад, це територія східно-тихоокеанського підняття, і ми бачимо, що тут плоска поверхня, але от саме в районі ось спредінга, тобто розростання і формування нової зонної кори відбувається саме в межах відповідної підвищеної частини, яка представляє собою навіть отакий от локальний вулканічний хребет. Я окремо виділив літературу для цієї теми, для того, щоб підкреслити, що ця тема дуже цікавить людство, дуже багато робот з цього приводу. І кого зацікавилось, будь ласка, погляньте, ну там ілюстрації дуже фантастичні, дуже красиві. Це взагалі окрема планета на нашій планеті Земля. Ну і ми переходимо до другої складової нашої лекції. Ми розглянули з вами планетарну систему серединно-океанічних хребтів. І в межах цієї планетарної системи з обох боків, точніше, в межах океанічного дна знаходиться так зване ложе океану. Значить, це найбільш глибокі частини океану, не в контексті як пересічної глибини, так і в контексті найбільшої площі. Тобто це ділянки океанічного дна, які занурені на глибину понад 3000 метрів і мають найбільші площі. Профіль, ми бачимо, це знайомий нам континентальний підводні окрайки. Далі йде Abyssal Hills, це саме те, що нас цікавить, це саме ложе океану. Ну, а ці форми – це ускладнення. Ну, а далі – це вже система серединних кінчних хребтів. Ілюстрація, яку ви бачите, карта Атлантичного океану, наявність ложа океану, Тобто ложа океану представляє собою сукупність окремих океанічних котловин, які розділені певними підводними підняттями. В даному випадку це південно-атлантичний серединно-океанічний хребет і північно-атлантичний серединно-океанічний хребет. Ну, а також багато інших хребтів, які розділяють. І так, що собою представляє ложе? За Щукіним, ложе – це одно з найбільших морфологічних елементів дна Світового океану, яке займає найбільш низький рівень земної поверхні – від 3 до 6 тисяч метрів. От я прошу запам'ятати, що для ложа океану характерні взагалі на гіпсографічній рівні, якщо ви пам'ятаєте, знаходяться ділянки, які займають найбільшу площу. Так от, найбільшу площу на земній поверхні займає саме ложе океану, а глибина їх від 3 до 6 тисяч метрів. Так, да, можна сказати, що це не максимальна глибина, є глибоководні жолоби, але площа жолобів настільки менша, що, в принципі, ложе океану є найбільш зануреними такими по площі ділянками земної поверхні. Значить, територіально вона розташована між материком та окремими підводними гірськими спорудами. І найголовніше, що ложе океану характеризується океанічною корою. Це не рифтогенна кора, це океанічна кора, в межах якої виділяється
як океан, як осадовий шар, так і базальтовий шар. Тому це така специфіка. Значить, характеризується проявленням сучасного з вулканізму та сейсмічності, але це не настільки активно, як, наприклад, в перехідних зонах. Ну і в рельєфі воно може бути, це може бути рівнини, може бути обіцяльні пагорби, про це трошки пізніше ми зараз поговоримо. Говорячи про дно океанів, і у нас сьогодні на перед лекцією було запитання по попередній лекції, і я акцентував на цьому увагу. Погляньте, будь ласка, на відповідну карту. Ця карта – це вік океанічного дна. Ми бачимо, що найбільш молодші ділянки океанічного дна зосереджені де? В межах серединно-океанічних хребтів. Да? Вони найбільш інтенсивний, червоний колір – це найбільш молодші ділянки. Але в нашому контексті ми розглядаємо ложе океану. Тобто ті ділянки, які давно відійшли від серединно-океанічних хребтів, вони, на їх поверхні сформувався судовий шар потужний, і вони мають певний вік. Найбільш давні ділянки в зонах субдукції, до речі, до запитання, да? Зона субдукції найбільш активна. Найбільш давні ділянки в районах зони субдукції, до речі, до питання. Ну і от лише відрізняється от район Індійського океану, де не настільки давні ділянки, але, скоріше за все, за рахунок субдукції, і субдукція вже їх з'їла. У вас може бути запитання, як дізналося це, завдяки палеомагнітному методу. Ну, у нас на першому курсі був курс геофізики. Я вам викладав курс геофізики, і я вам розповідав про палеомагнітний метод. Кого є, виникає запитання, той може переглянути лекції, вони у вільному доступі в Ютубі є. Генезис океанічного ложа. Ми розуміємо, що цей генезис пов'язаний насамперед з сукупністю процесів геотектонічних, тобто ендогенних процесів, також із сукупністю процесів седиментації, накопичення. Тобто, само по собі океанічне дно формується за рахунок розколення і розходження ділянок і формування нової земної кори, але без осадка накопичення цього процесу недостатньо, просто розходження. Саме тому, що ми можемо бачити, по мірі віддалення від зони спредінгу, от я її проводжу, збільшується потужність судового шару. Це невід'ємна частина. І якщо у нас це материковий схили материкової підніжжя, там максимальна потужність, то по мірі наближення до осі спредінгу це потужність судового шару зменшиться. Але він є дуже важливим. На запитання, від чого залежить потужність судового шару, зразу наголошую. Залежить від факторів, які надходження судового шару. Ну, насамперед, це терогенний фактор. Слово терогенний означає, що судовий шар прийшов з материка. Тому, якщо ця ділянка наближена до виходу крупних річок, крупних льодовиків, відповідно, судовий шар буде потужний. В межах центральних районів океану, де вплив річок, льодовиків набагато обмежений, основним джерелом осадка накопичення є біогенне осадка накопичення, це відмерлі рештки мікроорганізмів, ну, або інших організмів, та накопичення космічного впливу. Про ложе океану ми поговорили, і я вам сказав, що ложе океану представляє собою сукупність певних форм рельєфу, які називаються океанічні котловини. Це найбільший морфологічний елемент рельєфу та тектонічної структури ложе океану, який має вигляд крупної западини, обмежених континентальним схилом, підводними хребтами і так далі. За відповідним визначенням можна зробити висновок, що в принципі ложе океану визначення і визначення океанічних котловин, вони дуже схожі і в принципі вони ототожні. Тому давайте з вами домовимося, що під ложем океану ми будемо розуміти сукупність океанічних котловин, а під океанічними котловинами ми будемо розуміти крупні морфологічні елементи океанічного дна, які розташовані між окрайками континентів та певними підводними формами рельєфу, і вони мають глибину там понад 3000 метрів, ну, як, скажімо так, і характеризуються наявністю океанічної кори. На відповідній карті ми можемо побачити ілюстрацію місця розташування найбільших океанічних котловин, які присутні на дні океану. Я прошу, щоб ви трошечки орієнтувалися. Тут, чесно кажучи, я порушив певні правила. Не завжди мені вийшло розміщити правильно, але принцип такий. От
Норвезька котловина правильно розташована, західна європейська котловина, ну трошечки надпись в мене виходить за її межі. Далі канарська котловина, котловина Зеленого мису, бразильська, ангольська, капська, аргентинська, пропустив північноамериканська, африкано-антарктична. Це всі котловини, які розташовані симетрично по відношенню до системи середньокінічних токів Атлантичного океану. В межах Індійського океану Аравійська котловина велика, центральна котловина, західна Австралійська котловина велика, котловина Крозе. Вони трошечки менше по розміру, ніж в межах Атлантичного океану. Це пов'язано з величезною кількістю підводних підвищень, підводних позитивних форм рельєфу, які є, мають місце в межах Індійського океану, і вони суттєво подрібнюють відповідні складові між собою. Але найбільшою за площею океанічні котловини зосереджені виключно в межах Тихого океану. Ну, насамперед, це північно-східна, погляньте, будь ласка, наскільки вона крупна. Вона сама ця котловина вже практично Північна Америка повністю. Да? Північно-західна, центральна котловина, південно-західна котловина, котловина Белінгсгаузена і так далі. Тому, скажімо так, для вас важливо орієнтуватися приблизно, хто десь знаходиться. Що стосується морфологічних особливостей. Ми зараз ви почули визначення поняття океанічна котловина, яка представляє собою крупний морфологічний елемент. Але ви бачили кілька профілів океанічного дна, і на цих профілях ми розуміємо, що поверхня океанічного дна не завжди вирівнена. Тому морфологія океанічних котловин може розрізнятися. Взагалі виділяють дві крупні форми рельєфу, два крупних морфологічних типу глибоководних котловин. Це абісальні плоскі рівнини і абісальні горбисті рівнини. В чому між ними, в принципі, відмінність? Справа в тому, що от дуже гарно видно на відповідному профілі ділянки, де рослинність погана, де рослинованість погана, взагалі це може бути пов'язано зі слабою геотектонічною активністю або з дуже потужним осадовим шаром, це буде називатися абісальні плоскі рівнини. Як правило, вони проявляються в районах, де до узбережжя виходять крупні річки або льодовики, або виходили на в минулому певні джерела на носі. Ну і абісальні горбисті рівнини – це ділянки, які от розшлиновані на окремі форми. Відмінність на абісальних рівнинах розшлинування до 200 метрів, тобто є підвищення, але вони не перевищують 200 метрів, а для абісальних горбистих ділянок відповідні розшлинування характерні висоти від 500 до 1000 метрів. Значить, но відповідне розчленування пов'язане з тим, що відповідні позитивні форми рельєфу можуть бути складені як осадовими породами специфічними, якимись конусами виноса, або, наприклад, магматичними утвореннями у вигляді інтрузій, вторгнень і так далі. Географічне поширення. Де безпосередньо відбувається поширення? Де розташовані абісальні плоскі рівнини, а де розташовані абісальні горбисті рівнини? На відповідній карті ми бачимо ділянки абісальні плоскі рівнини, характерні для районів, які тяготіють до слабкої тектонічної активності, де швидкість спредінгу незначна, але в той же час величезна кількість уламкового матеріалу виходить з материка до океанічного дна. В той же час абісальні горбисті рівнини характерні для ділянок, які характеризуються інтенсивною тектонічною активністю. Тобто там можуть бути вторгнення інтрузії, можуть бути навіть вулкани, але до них не надходить величезна кількість уламкового матеріалу. Тому от така принципова відмінність. Тому якщо ми говоримо географічно, то абісальна плоскі рівнини – це райони Арктики і Антарктики, а також райони північної частини Атлантичного океану, північних частин Тихого океану. А от преекваторіальні райони і райони максимального спредінгу – це райони абісальних горбистих рівнин. І так, що ви повинні запам'ятати? Найбільшими морфологічними елементами океанічного дна являються океанічні котловини. За морфологічними особливостями в межах океанічних котловин виділяються абісальні плоскі рівнини, це ділянки з незначним розчленуванням, розчленування не перевищує 200 метрів. Це ділянки, як правило, складені достатньо потужним осадовим шаром. А також
ділянки, які представляють собою абісальні горбисті рівнини. Це розчленовані поверхні, в межах яких розчленування може бути там і 500 метрів, і навіть 1000 метрів. Але це океанічне дно. Нагадую, що будь-яке океанічне дно спочатку було серединою океанічних хребтом, потім воно відходило, занурювалось і вкривалося судовим шаром. Тому розчленування саме таке. Морфологічні особливості петловин океанічного океану. Все, що ви до цього моменту почули, потрібно підкріпити певними особливостями, специфіками географічного розташування та наявністю меж тих чи інших джерел наносів. І так, перша у нас петловина, північноамериканська петловина. От її територіальне розташування. І погляньте, будь ласка, профіль північноамериканської петловини. Насамперед, ми бачимо, що вона представляє собою розчленований, має кристалічний фундамент, на поверхні якого знаходиться осадовий шар, який також має певну ступінь розчленування, але ця ступінь розчленування не перевищує 200 метрів, тому ми маємо справу з типовою абісальними рівнинами. Далі, північна іберійська котловина, от з трохи іншого боку, і ми бачимо, що тут також кристалічний фундамент розчленований, і потужність осадового шару також значна, тобто вирівнена поверхня. Ну і третя канарська котловина, от вона, розташування її, і принципи ті ж самі. Про що це нам говорить? Насамперед, що всі океанічні котловини генетично пов'язані з системою серединної океанічної групи. В минулому вони були складовими частинами підводних гірських систем. По мірі розходження, розростання океанічного дна та розходження літосферних вод, відповідні ділянки відчували зниження і потужне осадконакопичення. В даному контексті потужне накопичення в межах північноамериканської котловини пов'язано з річковим фактором і, найголовніше, льодовиковим фактором, пам'ятаємо про зледеніння. В межах бірійської котловини це пов'язано виключно з річковим фактором та біогеном. Ну і в межах іберійської котловини тут має, в принципі, і дуже важливе значення пустеля. Тут поряд розташована Сахара, а там з Сахари видувається щороку мільйони тонн завислих фракцій і не лише там дрібних, але і більш крупних, які накопичуються саме на котловині. Далі, Індійський океан. Чому є специфіка Індійського океану? Ну, ми бачимо, ну, насамперед, профіль специфічний Аравійського індійського хребту. Далі, а далі примикає до нього, скажімо так, котловина, да? І також характерна особливість її розчленований підводний кристалічний фундамент, який перекрито судовим шаром. А судовий шар зумовлений саме впливом, там туди підходить уламковий матеріал, який виноситься насамперед Індом і іншими річками, які стікають з Індійського півострова. Далі у нас західна австралійська котловина, от її профіль. І цікавий момент, от зверніть, будь ласка, увагу, ми про це ще поговоримо, оце підняття. Це східноіндійський хребет, він вважався серединоокеанічним, але після більш детальних досліджень було сформовано уявлення, що це не серединоокеанічний хребет, а просто бриловий хребет на дні океану. Ну і ми бачимо розчленована поверхня, потужність судового шару менша, ну, скажімо так, це пов'язано з тим, що тут осадка накопичення біогенного характеру. Насамперед може бути хемогенного характеру. Виносу крупних річок сюди практично немає, тому і розчленування поверхні достатньо високе. Тихий океан, значні розміри, віддаленість від континенту, тому в межах окремих ділянок можуть проявлятися незначні котловин може проявлятися незначний осадовий шар, і ми бачимо, він різний. На ділянках, які наближені до певних котловин, так, наприклад, як котловина Кокос, вона ближче до континенту, потужний шар достатній. В межах філіппінської котловини вона є реліктовою давньою, там осадовий шар незначний, це пов'язано з віддаленістю. Ну і північно-східна котловина, до речі, це Оливудський хребет, а це Берингове море. Ми бачимо, що, скажімо так, пов'язано тут з екзогенними факторами, насамперед, на мій погляд, з льодовиковим винос осадового матеріалу. Ну і ми переходимо до такої підсумкової частини форми рельєфу. Ми з вами розглянули океанічні котловини, розглянули їх морфологічні особливості. Я намагався
просторовий розподіл розповісти вам, які особливості. Зараз проаналізуємо інші форми рельєфу, які, окрім середньоокеанічних хребтів та океанічних котловин, розташовані на дні океану. Ну, насамперед, брилові океанічні хребти, які представляють собою певні ділянки океанічного дна, які за системами розломів були підняті на певну висоту. Їх характерна особливість – вони не є зонами стиснення, це просто ділянки, які за розломами піднялися. Вони мають певну розчленовану поверхню, до речі, от ми можемо побачити, вони розчленовані, але це брили за розломами, які припідняті. Нагадую, оце східноіндійський хребет. Подібні утворення мають різноманітний характер. Якщо східноіндійський хребет – це суто припіднята ділянка океанічного дна, то от розташовані Мадагаскарський хребет і Мозамбікський хребет, то тут зовсім інші вже утворення. Да, вони брилові, але вони генетично пов'язані з процесами, які відбувалися на материку Гондвана. Тобто це ділянки, які були спочатку приподняті за рахунок тектонічних здіймання, але внаслідок розколення Гондвана і формування Індійського океану, вони були крупним блоком занурені, але на дні вони зберіглися у вигляді позитивної тектонічної структури. Зрозуміло, що пануючими підводними формами рельєфу позитивного характеру є вулканічні утворення. Перед вашими очима це Гавайські острови, їх територіальне розташування. Вони витягнуті з південного сходу на північний захід. І саме ці Гавайські острова вони маркують або ототожнюють сучасний напрямок Тихоокеанської літосферної плити. До речі, оця модель – острів Гаваї найближчий і так далі, там система островів, це чим далі на північний захід, тим давнішим є острів. І зрозуміло, що в його межах немає сучасної вулканічної активності. А в межах Гаваїв є сучасна вулканічна активність і в межах острову, і на підводному схилі. Генезис гавайського вулканічного хребта, як ми бачимо тут назви хребтів, Куваї, Оаху, Малакаї, Мауаї, і сучасні Гаваї. От сучасні Гаваї, їхній розвиток пов'язаний з їх розташуванням над так званою гарячою точкою. Тобто це не зона спредінгу, це не зона, де відбувається розтягнення кори, це зона, де відбувається розплавлення кори. І відповідна кора, вона розплавляючись, є місцем, де формуються спочатку підводні потужні вулкани, а потім з'являється надводні вулкани, і вони об'єднуються в єдиний такий крупний острів. Що стосується геології, нагадаю, що тут ультраосновні породи, тому виверження тут не відбувається за рахунок потужного такого, скажімо так, вибухів. Тут лише повільні, тому на Гаваях іноді, якщо це не катастрофічне якесь виверження, люди просто спостерігають, як лава розтікається і витікає на пляж. Дуже цікаве утворення гайот. Що собою представляє гайот? Гайот – це підводне гірське утворення, яке було сформовано за певних умов внаслідок діяльності підводних вулканів. Відповідний гайот представляє собою на сучасному етапі плоске вершини підняття, але він – це вулкан. В більшості випадків він сформувався і представляв собою гірський острів посередині океану, який був складений молодими магматичними породами, які дуже легко руйнувалися хвилями. Тому внаслідок впливу морської ерозії верхня частина острова була зруйнована хвилями і утворилася така плоска поверхня. Але далі цікаві моменти. Гайоти іноді розташовані на глибині 1, 2, 3 тисячі метрів. І виникають питання, чи були такі коливання рівня світового океану, які дозволяли говорити про руйнування, чи взагалі це не пов'язано з хвилюванням. Ну, пояснення одне, що це не пов'язано з коливанням рівня світового океану, а пов'язано з неотектонічними рухами земної кори. І так, гайоти представляють собою ізольовані підводні гори з плоскими вершинами, які знаходяться на глибинах від 200 до 2500 метрів, іноді і глибше. Формуються внаслідок підводної вулканічної діяльності, яка призводить до формування вулканічного острову,
поверхня якого повністю руйнується абразією або субаеральною денудацією. Це призводить до утворення плоскої вершини, після чого зазнає тектонічного занурення. Можна на відповідному слайді побачити модель Гайоту. І давайте з вами подумаємо, як от спочатку формується підводна гора вулканічного походження, діючий підводний вулкан. Потім він перетворюється в надводний вулкан. Його верхня частина зрозуміла, що активність вулкану зникає внаслідок певних проблем. Його надводна частина руйнується хвилями, а далі за рахунок неотектонічних рухів вона знижується. Тому якщо ви де-небудь почуєте слово гайот, ви вже повинні знати, що це плоска вершина гора на дні, давній вулкан, який був суттєво ну, сильно перероблений хвилями. Слід зазначити, що океани, вони в принципі, океанічне дно характеризується величезною кількістю островів, тому я хочу вам запропонувати таке морфологічне різноманіття ізольованих підводних гір та островів. Я викладаю також берегознавство в магістратурі, і в мене там була окрема лекція, пов'язана з біогенними формами рельєфу. А окремі біогенні форми рельєфу мають дуже великий естетичний вигляд. Ну, знаємо, атоли, да, деякі з них сумно відомі. До речі, от дівчата іноді в літній період одягають дуже короткі юбки, і ці юбки називаються міні-бікіні. Ну, точніше, раніше так називалося, зараз я не знаю, як це називається. Так от, назва бікіні пов'язана з атолом бікіні. В межах цього атолу були проведені випробування ядерної зброї, і тому модельєри, для того, щоб привернути увагу спільноти земної, вони назвали, це була акція для заперечення ядерних випробувань. Ладно, повертаємось до різноманіння. Так, у нас є вулканічний острів, да, який після припинення вулканічної активності починає занурюватись. До речі, відповідні процеси, вони мають місце достатньо широко на земній поверхні. І якщо ви на геології пам'ятаєте неотектонічні рухи, і згадайте храм Серапіса в Неаполі, який повільно здіймається, знурюється, занурюється. І це пов'язано з накопиченням мантійної речовини в підземному резервуарі цього вулкану. Коли вона накопичується, він здіймається, коли виверження відбулося Везувія, воно починає знижуватися. Можливо, ця ситуація має місце і зараз. Тому от формування гайотів може бути після вулканічного острова, він починає знижуватись, хвилі починають його активно руйнувати, і потім він опиняється у вигляді підводної плоскої гори на дні. Можуть бути ситуації і інші, коли одночасно з зануренням починає формуватися біогенне життя, оселяються корали і формуються такі от обрамляючий риф, який потім перетвориться на кільцевий риф або атол. Ну, в умовах, якщо це зниження надзвичайно потужне, то вони зникають і формується така підводна мілина. Ну, а це, скажімо так, ілюстрація профілів цих ділянок, які ось зверху. Тобто достатньо цікавий такий момент. Ну, і дуже така скандальний акцент на мікроконтиненти. Ми всі знаємо з вами, що на Землі існують різні уявлення про кількість континентів. Іноді плутаються з поняттям про частини світу, з географічним поняттям про материки і так далі, і так далі. Але зараз не про те. Зараз про ділянки океанічного дна, які відокремлені від інших ділянок материкових океанічними просторами, але в своєму складі вони вміщують типову континентальну кору. Тобто мікроконтиненти – це певні ділянки океанів, які здебільшого затоплені, можливо, вони представлені окремими островами або системами островів, але в їх структурі виділяється континентальна кора, а навколо океанічна кора. В цьому контексті виділяються дві гіпотези пояснення. Перша гіпотеза пояснення, що всі материки з часом будуть зруйновані, тому вони знижуються і відбувається їх деградація і поширюються на землі океанічні підземної кори. Це перший погляд. А інший погляд, що навпаки, завдяки мікроконтиненти є доказом того, що саме в межах океанічної кори формується нова земна кора материкова, і мікроконтиненти – це саме ті ділянки, які поступово будуть збільшуватися в розмірах і перетворюються у справжній континент. Ну, цікаве питання, що можна назвати мікроконтинентом і чи існують вони зараз на Землі?
Ну, насамперед, найбільш відомий мікроконтинент. До речі, ну, кілька років тому студенти до мене зверталися з таким: А ви чули? Я говорю, що я повинен чути? Що з'явився новий континент. Я говорю, який це новий континент? Нова Зеландія. Ну, до речі, це давно відомо, що Нова Зеландія не представляє собою континент, а він представляє собою мікроконтинент. Чому? Тому що до Нової Зеландії дуже велика кількість підходить підводних мілководних утворень, складених материковою та субматериковою корою. Але в зв'язку з тим, що ця ділянка, от погляньте на відповідний слайд, площа порівняно, її можна порівняти з площею Австралії, але надводні частини надзвичайно малі, вони, ну, їх не можна назвати континентами однозначно. Це мікроконтинент. Подобні утворення, ну, найбільш відомо, це район Сейшельських островів, так званий Маскаренський мікроконтинент, або от район Кергелену. Це Кергеленський мікроконтинент. Найголовніша ознака – це наявність невеликої кількості групи островів, які насаджені на підводну мілину, в структурі якої виділяється материковий тип земної кори, іноді субматериковий. Це ознака мікроконтиненту. Окрім вищеперечисленого, в межах океанічних днів виділяються інші складові частини, які можуть мати різний профіль, різні морфологічну будову. В даному випадку я вам ілюструю те різноманіття, яке характерне, наприклад, для Атлантичного океану. Ну, всім відома ділянка Атлантичного океану, яка знаходиться біля узбережжя Північної Америки, і вона називається Бермудський трикутник. Бермудський трикутник – це пов'язано з тим, що це дійсно певна така трикутна акваторія. Це певна акваторія Атлантичного океану, не трикутної форми, а в межах якої проявлялися найбільш часто такі катастрофічні події з човнами, з літаками. І вона виділяється у вигляді трикутника. Вершина трикутника – це Бермудські острова, потім це мис на півострові Флорида, а далі це мис на острові Пуерто-Ріко. І от якщо їх з'єднати лініями, утвориться такий трикутник. Тому от Бермудська плата – це вершина цього трикутника, типове вулканічне утворення, типова вулканічна гора, яка має таку форму. Що стосується, наприклад, підняття Ріо-Гранду, то в цьому контексті тут набагато складніше. Це вважається, що це залишки, занурені залишки давнього континенту, перерозколені гондвани, які опинилися у вигляді такого підняття. Ну, інші утворення, до речі, от Китовий хребет, це також вважається, що залишок давнього континенту, коли розколення, він просто занурився і був залитий водою. Різноманітна кількість різних позитивних форм рельєфу є на різних океанах, але всі вони, їх можна поєднати такі форми, як брилові хребти, вулканічні хребти, брилові хребти, які раніше були складовими частинами материків, але занурених. Ми бачимо тут величезна кількість. Більш детально ви познайомитесь під час фізичної географії материків та океанів. Ну, і бачимо, що в усіх океанах є такі утворення, які ускладнюють, суттєво ускладнюють рельєф дна океанів, і вони є межами між окремими котловинами. Так, друзі, я сьогодні дуже поспішав. Я вам обіцяв, що я буду більше, ніж одну добу. Тобто більше одну пару добу, це я вже поплив. Більше, ніж одну пару. На сьогодні все. Література, як завжди. До речі, дуже цікавий в Ютубі ролик про будову океанічного дна. Погляньте, будь ласка, посилання я вам пропоную. Дякую вам за увагу. Якщо у вас будуть запитання, я готовий відповісти на них.